перлина. Устриця пожалілася сусідці. Відчуваю великий біль у моєму єстві. Сусідка відповіла з гордим вдоволенням. Хвала хай буде небесам і морю. Я не відчуваю жодного болю. Я здорова всередині і ззовні. Добре мені. Рак почув розмову двох устриць і звернувся до тієї, що була здорова всередині і ззовні, і не відчувала жодного болю. Так, тобі добре, ти здорова, але біль, що твоя сусідка відчуває всередині, це перлина неймовірної краси. Найбільша ласка та, яку має перша устриця. Коли до неї потрапляє піщинка піску, вона ранить її. Устриця не плаче, не кричить, не впадає в розпач. День у день вона перемінює своє терпіння у перлину. Шедевр природи. Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою. А якщо й послужать на щось інше, тим краще.